Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Субота. Підсумуємо, що відбулося за цей тиждень. Ну і, власне, трішечки зазирнемо те, чого нам чекати у майбутнього. Звичайно, поговоримо про те, що відбувається на Херсонському напрямку. Нагадаю, що офіційно вже Збройні Сили України контролюють щонайменше 10 квадратних кілометрів на лівому березі Дніпра. Але окупанти продовжують там оборонятися і окопуватися. І зазначу, що все ж таки, цей Херсонщина, це, напевно, один із небагатьох напрямків на полі бою, де українські війська таки продовжують наступ, а не стоять в обороні. І от, власне, про цей наступ, про закріплення на лівому березі Херсонщини, зараз поговоримо з нашою гостею. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, разом з нами на зв'язку. Пані Наталія, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Пані Наталя, ми чули новини, ми бачили фотографії президента, де він сказав, що там вже є наші Збройні Сили України. Дуже дякував хлопцям і дівчатам за те, що вони продовжують цей наступ. Хотілося б запитати все ж таки, чи змогли ми закріпитися, і якщо ми вже закріпилися, чи налагоджена у нас логістика? По-перше, кого ми хочемо цим зорієнтувати, є питання зустрічне таке, mm-hmm. так? Те, що у нас є логістика, це суто наша справа, і як вона налаштована, нікому знати не потрібно, крім тих, хто її використовує. А те, що стосується закріплення, це процес довготривалий, і він не може статися одночасно в якийсь коротенький період. Це ще треба допрацювати з цим, і ми намагаємось це якраз зараз робити. Що стосується цифри у 10 квадратних кілометрів, я не знаю, звідки у вас ці дані, але це не відповідає дійсності, і прошу дотримуватись тих офіційних повідомлень, які надає все ж таки Генеральний штаб. Ми говоримо про декілька плацдармів, які зараз в процесі якраз закріплення. Але площу ми не визначаємо, не треба знов-таки вводити в оману тих, хто намагається це робити, mm-hmm. дійсно, і хлопцям, дівчатам трошки образливо чути такі заяви. Пані Наталю, ми дякуємо вам за те, що ви нам це сказали, тому що, ну, зараз в засобах масової інформації вже говорилося, і офіційні було новини про 10 квадратних кілометрів, але ми це врахуємо. Хотілося б запитати, що відбувається на місці, що з того, що відбувається на місці, ви можете розповісти, тому що ми знаємо, що окупанти, вони достатньо серйозно підготувалися, і в них є лінія укріплень в Херсонській області, в них є складні бліндажі, які будувалися продовж кількох місяців. Що зараз відбувається на місці? Не тільки серйозно підготувалися і обороняються, але й намагаються відбивати ті позиції, з яких нам вдалося їх вибити. Тому треба розуміти, що там дуже гаряче, іде бойова робота, надзвичайно важка і кропітка. Тому, звісно, максимум інформації наразі подавати недоцільно. Ми даємо її дозовано в тому обсязі, який не буде шкодити подальшій бойовій операції. І наразі достатньо розуміти, що, наприклад, ті 12 атак, які ворог застосував для повернення на свої позиції, нам вдалося відбити. Розуміння того, наскільки складно утримувати такий плацдарм, я думаю, є у кожного, тому що коли у тебе за спиною ріка, і вперед просування зустрічає шквальний фактично вогонь. Це надзвичайно складна робота. Крім того, у ворога є перевага в тактичній авіації, це треба усвідомлювати, і вони нею користуються. Вони продовжують бомбардування з використанням керованих авіабомб, а це означає, що літаки не заходять в нашу зону ураження, а відповідно можуть випускати керовані авіабомби в 500-кілограмовому тротиловому еквіваленті на відстань 50-60 кілометрів.
Пані Наталя, хочеться запитати ще, власне, про ось цих російських окупантів. На BBC Україна вийшла стаття, і не знаю, звідки вони взяли слова російських окупантів, але тим не менше, самі російські окупанти кажуть, що у них там зараз паніка, їх практично кинули. Вони підтверджують те, що Збройні Сили України зараз вже є на лівому березі Дніпра. Що, як зараз діють російські військові, крім того, що вони, звичайно, що відбивають атаки? Чи є серед них паніка, чи намагаються вони якось переорієнтуватися, десь підкріпитися? Так, за тими даними, що ми маємо за радіоперехопленнями і за розвідданими, ми бачимо, що в них продовжується дезертирство. Вони дійсно налаштовані на те, щоб скоріше вшитися з того напрямку. Вони розчаровані і занепокоєні суттєво тим, що наші підрозділи вже є на лівому березі. Це додає їм розуміння невідворотності нашого просування, і в зв'язку з тим в них панічні настрої превалюють. Вони дійсно налагоджені на те, щоб переходити на другий ешелон оборони, там, де більш укріплено, там, де є залізобетонні конструкції, де їм можна буде перечекати складні часи, як то кажуть. Зараз все одно їх спецпідрозділи продовжують подворові обходи в місцевості на тимчасово окупованій території, бо не тільки вишукують проукраїнські налаштованих мирних мешканців, а і, власне, своїх втікачів, які, перевдягнувшись цивільно, намагаються все ж таки потрапити під виглядом місцевих на так звану евакуацію або депортацію, яку проводять час від часу там окупаційна влада. Пані Наталя, якраз хотіла запитати про евакуацію наших мешканців, наших громадян зі сторони української влади. Чи готуються, можливо, якісь евакуаційні рейси? Чи є зв'язок з тими людьми, які досі знаходяться в окупації? Чи є можливість їх звідти вивезти? Зрозуміло, що це надзвичайно складна робота, і перевезення цивільного населення зараз просто нереально. Але в випадку, якщо такі можливості будуть випадати, то звісно, що наші підрозділи завжди йдуть на зустріч тому, щоб врятувати життя цивільного населення. Але тут треба зазначити, що якщо говорити про правий берег, то з-під обстрілів і авіаційних бомбардувань місцева влада на підконтрольній Україні території опікується тим, як і для того, щоб вивести місцеве населення, то на лівому березі зрозуміло, що окупаційна влада цим абсолютно не опікується, оскільки цивільне населення їм потрібно для того, щоб слугувало живим щитом для підрозділів ворога. Крім того, окупанти продовжують і не припиняють обстрілювати Херсон. Ось тут також цікаво, на цьому напрямку, чи зараз забезпечені усім необхідним мешканці Херсону? Гуманітарна ситуація в місті контрольована, вона ускладнюється ворожими обстрілами, зрозуміло, тим більше, що вони, російські окупаційні війська, намагаються поцілити по об'єктах соціальної інфраструктури, постійно під вогнем перебувають і лікарні, і електропідстанції, і газогони, і страждають і лінії електропередач, тобто завжди відбувається будь-яке ускладнення соціального облаштування життя мирних мешканців, але тим не менш місто живе, місто функціонує, і при цьому евакуація для мешканців тих мікрорайонів, які найбільше потерпають від обстрілів, завжди організована. Справа тільки в їх бажанні, але не всі хочуть виїжджати. Пані Наталя, ми, власне, помітили, що побільшало і почастішали, власне, обстріли самого Херсону і центру Херсону. У зв'язку з тим, що ми зайшли на лівий берег Дніпра, скажіть, будь ласка, а чи нам вдасться відсунути росіян ще далі, щоб послабити ось цей тиск на правий берег? Ми намагаємося це зробити. Це одна з основних цілей нашого просування вперед, для того, щоб відтісняти ворога настільки далеко, щоб вони не сягали ані правого берега, ані могли обстрілювати і лівий берег, оскільки дійсно так населені пункти, розташовані вздовж лівого берега, зараз потерпають під потужним вогнем, оскільки ворог намагається дістати до наших підрозділів.
Чи вже ведеться якесь відновлення, не знаю, помешкань на правому березі Херсонщини? Яка з цим ситуація, якщо ми говоримо ще й про гуманітарну сторону? На правому березі постійно відбуваються роботи по відновленню житлового фонду, але в співрозмірній доцільності, тому що зрозуміло, на таких мікрорайонах, які прибережні безпосередньо до лінії води, ну нема сенсу наразі відновлювати житловий сектор, оскільки ворог його піддає щоденним обстрілам. Але ті райони, які все ж таки вдалося вже на сьогодні, умовно скажемо, убезпечити від основного потоку, основного вогню артилерійського, там відновлення відбувається. Пані Наталя, ви також заявляли про те, що росіяни накопичили вже понад 800 ракет для енергетичного терору України. І ми розуміємо, що з настанням холодів, ймовірніше за все, цих обстрілів почастішує. Ну, власне, зараз вже побільшало і шахедів, і вилютів мігів в тому числі. Чи є розуміння, куди в основному будуть цілити ось ці ракети? Куди будуть цілити росіяни, знають тільки росіяни, і то не завжди, а тільки з отриманням бойового завдання. Ми можемо говорити про те, що цілком імовірний терор енергетики, а отже всі об'єкти енергетичної інфраструктури можуть бути під загрозою. Як, до прикладу, сьогодні вночі в Одещі, на Одещині також був уражений один з об'єктів енергетичної інфраструктури. Таких об'єктів по території України багато. Зрозуміло, що вони не можуть бути мобільними і переміщуватись для ухиляння від атак. Отже, наша задача сьогодні – це забезпечити максимально їх протиповітряний захист. І наскільки зрозуміло, то в Криму там також розгорнулося цей потужний хаб військового ресурсу, там ракети і по типу «Калібр», і по типу «Онікс». Ось я так розумію, що там же ж вони будуть завантажуватися у літаки. Скажіть, будь ласка, чи будуть туди долітати наші дрони? Чи можемо ми цьому якось зашкодити? Ми працюємо над тим, щоб знищувати потужності ворога, ті, які він накопичує навіть в глибоких тилах. І, зокрема, якщо говорити про кримський хаб накопичення, це одна з пріоритетних цілей нашої бойової роботи. І, відповідно, треба усвідомлювати, що така далекодосяжна операція планується і проводиться з певними обмеженнями і не рекламується заздалегідь. Констатувати її будемо вже за фактом. А те, що накопичення ворог здійснює в декількох місцях розсередженим способом, це, напевно, зрозуміло всім. Вони теж не зберігають всі яйця в одному кошику, тому що розуміють, що можуть бути одночасно все уражено. І накопичення ракет, зокрема повітряного базування, як правило, здійснюється в різних місцях з подальшим підвезенням до самого завантаження на момент готовності до виліту на бойове чергування. Пані Наталю, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Наталя Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була разом із нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.